Салям алейкум, хайрлах шамлар. Витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующий час в этой студии с гостями мы обсудим основные новости и события на 113-й день героического сопротивления украинского народа, украинских вооруженных сил и всего свободного мира российскому фашизму. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона. Вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу. +3 8067 63 46 130, а также можете присоединяться по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы, нам важен ваш голос. И не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. Не забывайте ставить лайки под нашими программами. Это крайне важная поддержка для Первого крымско-татарского. Таким образом, все больше людей смогут увидеть наши новости и программы, которые непосредственно касаются временно оккупированного полуострова Крым. Ну что ж, этот блок хотелось бы начать со следующих важных новостей. Сегодня президент Украины Владимир Зеленский на встрече с европейскими лидерами передал пакет санкционных предложений против России. Украина имеет стойкую поддержку от международной коалиции, заявил глава Офиса президента Украины Андрей Ермак. Цитирую. Встреча Владимира Зеленского с президентом Франции Эммануэлем Макроном, канцлером Германии Олафом Шольцем, премьер-министром Италии Марио Драги, президентом Румынии Клаусом Иоганнисом закончилась. Украина имеет стойкую поддержку международной коалиции. Он подчеркнул, что нужно усиливать давление на агрессора и работать над 7-м пакетом санкций с газовым эмбарго. Президент Франции Эммануэль Макрон же в Ирпене, куда отправился с лидерами Германии, Италии и Румынии, выразил уважение героизму украинцев и заявил, что Украина должна быть способна дальше сопротивляться и одерживать преимущество. Цитирую. «Все видели эти кадры опустошенного города, который в то же время героический город, потому что здесь, как и во многих местах, украинцы сдержали наступление российской армии на Киев. Нужно отметить героизм и военных, и гражданских украинцев. И здесь можно видеть следы варварства». Конец цитаты. Канцлер Германии Олаф Шольц же после посещения Ирпеня заявил, что на действия России в войне против Украины направлены только на уничтожение. Цитирую. «Это многое говорит об агрессивной войне России, которая просто нацелена на уничтожение. Мы должны помнить об этом все, принимая решения. Страшно, какие разрушения наносит эта война. И еще хуже, когда видишь, насколько бессмысленно это насилие». Премьер-министр Италии Марио Драги во время визита в Ирпень же заверил, что Украина получит помощь для восстановления разрушенной россиянами инфраструктуры. На вопрос о том, понадобится ли план Маршалла, Драги ответил: «Поговорим об этом позже». Ну а президент Румынии Клаус Иоганнис призвал привлечь к ответственности всех рашистских преступников перед Международным уголовным правосудием, которое Румыния полностью поддерживает. Также Макрон сегодня сказал, что Европа не потребует от Украины территориальных уступок для урегулирования конфликта. Все лидеры 4 стран поддержали Украину в вопросе предоставления ей члена кандидата Европейского Союза. С нами сейчас на прямой связи Андрей Ковалев, пресс-офіцер 112-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України, а в мирному житті кандидат політичних наук, історик, релігієзнавець. Пане Андрію, вітаємо вас. Слава Україні! Героям слава! Радий вас бачити. Взаимно. Пане Андрею, насколько, по-вашему, был продуктивным визит 4 лидеров стран Европейского Союза? Что важного вы для себя виділили? Знаєте, складається враження дуже часто, що у наших союзників просто немає розуміння того, що насправді відбувається в Україні. І, очевидно, їхній візит до Києва і візит до Ірпеня допоміг їм, так мовити, пірнути в цю реальність, тому що для них, ніби, знаєте, я насправді роблю висновки з тих закордонних журналістів, з якими спілкуюся практично щодня під час своєї роботи прес-офіцером. Багато з них і під час війни, особливо такої складної фази оборони Києва, поводились так, немов би потрапили в паралельний світ. Щось подібне ми спостерігаємо в поведінці політиків, так мовити, старої Європи чи старих демократій Європи, що вони не зовсім розуміють чи не зовсім
правильно, адекватно розуміють те, що відбувається в Україні. Я переконаний, що їхній візит до Києва, їхній візит до Ірпеня, так мовити, отверезив їх, дав розуміння того, що насправді яка ця війна і яка заплачена ціна за російську агресію в Україні. Так а во что это выльется, это отрезвление? Переконаний, можливо, дехто з них зробить інші висновки, тому що, знаєте, як це казали, так видається, що пан Шольц має якісь такі, знаєте, стоїть на такій розтяжці між Росією і Україною, але в той самий час скажімо, на стороні України суспільна думка у Німеччині. І я казав про те, що у пана Шольца дуже вузьке вікно можливостей, дуже мало часу, щоб маневрувати між дешевими російськими енергоносіями і від відмови і погодження на санкції і допомогу Україні, зокрема там зброєю для Збройних сил України. Тобто ось ця суспільна думка, яка у Європі, у Франції, у Німеччині, у інших країнах Європи, якраз на стороні України, вона нам допомагає. Тому що ця суспільна думка і, в принципі, думка виборців надзвичайно сильно впливає на лідерів. Я переконаний, що, зокрема, те, що 3 лідери сьогодні приїхали до Києва, це також і звіт перед їхніми виборцями, що, попри все, ці країни підтримують Україну. Це такий жест солідарності з Україною. Ну і важливо, знаєте, те, що якраз під час їхнього візиту, я спеціально відслідковував, у Києві було оголошено повітряну тривогу. Це навіть означає те, що так, для Путіна немає значення, хто би приїжджав у Київ. Ми пам'ятаємо приїзд генерального секретаря ООН до Києва, коли Київ був обстріляний і загинули люди, влучили ракети у житлові будинки. Те, очевидно, і стосується і Макрона, і Шольца. Тобто, якщо вони сподіваються, що їхній приїзд у Київ Путін не буде стріляти, виявляється, це не працює. Путін все одно віддає накази обстрілювати Україну балістичними чи крилатими ракетами. І я переконаний, що і цей жест, він теж отверезів, дав розуміння багато на що нашим західним партнерам. Пан Андрей, я просто, извините, тут новость прочитала. Вы знали, что в Киеве был разработан проект США по инфицированным комарам? Это в Минобороны Росії заявили. Щось таке дуже часто оголошує російська пропаганда, але я переконаний, що, так мовити, жодна адекватна мисляча людина вже не вірить у ці російські пропагандистські штампи. Ну і, зокрема, якщо навіть у Європі хтось і далі вірить в цю російську пропаганду, а ми знаємо, що російські, знаєте, нафтодолари вкладалися просто мільйонами в російську пропаганду у Європі, у Сполучених Штатах Америки, то західні партнери мали, буквально безпосередньо мали можливість поставити ці питання, очевидно, президенту Зеленському, якщо в них навіть є якісь там сумніви чи є якісь ідеї щодо там симпатій російській пропаганді. Знаєте, перед війною я казав, що, наприклад, президент Франції дозволяє собі деякі висловлювання, чи там, скажімо, Папа Римський дозволяє собі деякі висловлювання щодо України. Це тільки тому, що в їхньому оточенні немає якісних, правильних експертів по Україні. Тому що в Європі багато хто з політиків переконаний, що насправді ця війна – це якийсь територіальний конфлікт. І достатньо посадити за один стіл переговорів президента Зеленського, президента Путіна, і все завершиться. Ні, нічого подібного. Потрібно весь час нагадувати нашим європейським колегам, нашим союзникам, європейським політикам про те, що насправді Росія веде війну на винищення України. Тому що Росією керує, якби оця новітня, людоненависницька фашистська ідеологія російського імперіалізму, яка називається «Русський мір». А как вы думаете, пан Андрей, вот на каком-то этапе все же наши западные партнеры могут попытаться подтолкнуть нас к вот этому так называемому мирному процессу, мирным переговорам, таким образом поставив нас в зависимость от предоставления оружия? Ви знаєте, якщо на початках ми бачили такі спроби, але я переконаний, що сама воля українців, те, що українці, по-перше, проявили надзвичайно високий рівень патріотизму, мотивованості
мобілізації, та величезна кількість українців, які одномоментно пішли добровольцями до Збройних сил України. Те, як Збройні сили України дали відсіч російським окупантам на Київському напрямку, вигнання російських окупантів з Київщини, Чернігівщини, Сумщини, фактично очищення від російських окупантів Харківщини, відбиття їх від Харкова, і те, що зараз вдається стримувати російську ординську навалу на східному, на південному фронтах, це свідчення того, що українці можуть боротися. І, зокрема, це дало нашим західним партнерам усвідомлення того, що не вдасться посадити українського і російського президентів за стіл переговорів, не вдасться змусити їх до перемиря. І, очевидно, наслідком цього всього стало перше засідання міністрів оборони у Рамштаймі. А зараз ми знаємо про те, що готується третє таке засідання. Тобто я переконаний, ознака того, що, наприклад, Сполучені Штати таку займають лідерську позицію у ідеї надання Україні озброєння, свідчення того, що якраз наші європейські партнери будуть продовжувати надавати Україні озброєння і будуть допомагати нам боротися за незалежність. И даже то тяжелое, которое мы просим? Ви знаєте, це таке дуже дискусійне питання. Важко передбачити позицію наших західних партнерів, але тут завжди треба нагадувати, насамперед, що те, що наші західні партнери надають нам озброєння, це не прояв доброї волі. Я хочу нагадати усім Будапештський меморандум, і Україна перша в історії світу держава, яка добровільно відмовилась від ядерної зброї, і гарантами нашої безпеки була Російська Федерація, яка, ми бачимо, порушила будь-які гарантії безпеки, тому що, нагадаю, слова вічні і актуальні слова Бісмарка про те, що будь-які угоди, підписані з Росією, не вартують навіть того паперу, на якому підписані ці угоди. А також гарантами, нагадаю, виступали і Сполучені Штати Америки, і Британія. Тому це не прояв доброї волі, а це обов'язок наших партнерів Сполучених Штатів, Британії надавати нам озброєння для захисту території від агресії країни-терориста номер 1 від Російської Федерації. І такий історична замальовка номер 2. Нагадаю, що в 2011 році, вже коли до влади прийшов в Україні президентом став Віктор Янукович, він тоді під дудку Москви абсолютно швидко і впевнено роззброював Збройні сили України. Зокрема, з легкої руки Януковича ми відмовились від таких ракет, совєтських ракет крилатих, балістичних, які називалися «Скат». І ці ракети мали можливість летіти на 300 кілометрів, нести буквально, здається, тонною вагою боєголовку на відстань до 300 кілометрів. Я думаю, що зараз би ракети «Скат» дуже знадобились би Збройним силам України, але тоді з легкої руки Януковича від цих ракет відмовилися. І, до речі, тоді теж гарантами, скажімо, нашої цієї відмови була з одного боку Російська Федерація, з іншого боку Сполучені Штати Америки. І я думаю, що треба часто нагадувати нашим західним партнерам оцю замальовку про відмову Збройними силами, а тоді ще українською державою, тому що президент Янукович тоді був легітимним президентом. Тобто ми тоді абсолютно законно відмовились від цього озброєння, і треба нагадувати. А что сейчас делать с гарантиями безопасности? Кто может нам дать эти гарантии безопасности? В каком виде они должны быть, учитывая весь наш бэкграунд, наш опыт? Гульсум, це, знаєте, таке дуже цікаве риторичне питання. Відповідь дуже проста. 24 лютого 2022 року Путін зруйнував усю повоєнну, тобто так звану Ялтинську систему безпеки, яка була започаткована за підсумками Другої світової війни. Це колективна система безпеки. Вона фактично на сьогодні зруйнована Путіним. Ми бачимо, що Організація Об'єднаних Націй, Радбез, ООН фактично проявляє таку нездатність реагувати на цю ситуацію. Тобто Україна зараз опинилася в тій самій ситуації, в якій опинилася Польща напередодні Другої світової у 1939 році,
коли фактично дві тоталітарні системи, німецькі нацисти і совєтські комуністи, поділили Польщу, розірвали її навпіл і знищили польську державність. І Ліга націй тоді жодним чином не могла реагувати адекватно на оці прояви агресії. Це стало початком Другої світової війни. Тому фактично ми зараз з вами свідки початку Третьої світової війни. Якщо, знаєте, на початку там в лютому чи березні говорив про це, знаєте, так напівпофілософськи, то зараз не тільки я про це говорю. Ви можете включити російські пропагандистські канали. Вони вже перестали вживати поняття так звана спецоперація, воєнна спецоперація в Україні. Вони теж вживають уже словосполучення «Третя світова війна». Тобто Путін хоче цієї Третьої світової війни. Ну і ми з вами свідки початку Третьої світової війни, на початку якої Російська Федерація воює проти всього вільного світу, а Україна воює за весь вільний світ. І це ще один доказ того, що країни Заходу зараз повинні максимально підтримувати Україну, виділяти їй ту зброю, яку Україна потребує. І відповідь дуже проста. Наше сьогодні – це завтра для країн Європи і Сполучених Штатів Америки. Ну и вместе с военно-технической помощью Украина еще и просит наших западных партнеров вводить в отношении России еще более серьезные и радикальные санкции. Сегодня глава Офиса президента сообщила о том, что Украина передала вот 4 лидерам Франции, Германии, Румынии и Италии свои предложения по санкциям, которые включают газовое эмбарго. Что вы думаете по поводу этого вопроса, по поводу 7-го пакета санкций с включением пункта об эмбарго на российский газ? Насколько это реально? Ви знаєте, я переконаний, що це абсолютно реально, коли Україна буде демонструвати те, що вона продовжує свою боротьбу, тому що ну, треба сказати, країни Заходу, це така моя особиста думка, і думка як людина, яка в мирному житті була кандидатом політичних наук, вони дуже зважають на ситуацію на фронті, зважають на те, наскільки Україна може дати по зубах збройним силам, терористичним збройним силам Російської Федерації. Насправді, треба розуміти, яка у нас мета, яка наша ціль. Ми весь час говоримо про мир, ми весь час говоримо про перемогу, але от в який момент ця перемога настане? Коли українці вийдуть на, скажімо, українські збройні сили, вийдуть на межі тих територій 24 лютого 2022 року, чи тоді, коли українці вийдуть на державний кордон України, чи коли врешті все закінчиться розвалом Російської Федерації? А я на багатьох ефірах постійно говорю цілком серйозно про розвал Російської Федерації, тому що про це не тільки я говорю, про це говорять і американські політологи, зокрема такий мозковий центр, як Georgetown Foundation, класик сучасної політичної думки, американський політолог Пол Гобл. Вони стверджують, що Російська Федерація – це остання клаптикова імперія світу. І фактично 24 лютого 2022 року Путін запустив незворотні процеси, які рано чи пізно призведуть до розвалу Російської Федерації. Тобто, очевидно, знищення Російської Федерації, знищення загрози безпеки у цьому регіоні, знищення держави, яка керується людиноненависницькою ідеологією російського імперіалізму, це і є остаточна перемога. Але потрібно розуміти, що, очевидно, країни Європи і Сполучені Штати Америки не бачать, не ставлять перед собою мету знищення Російської Федерації, тобто розвал Російської Федерації. Очевидно, вони, і ми часто це чуємо в інтерв'ю і президента Сполучених Штатів, і інших політиків, вони бачать цю мету в ослабленні Російської Федерації. Але потрібно розуміти, що скільки триватиме це ослаблення Російської Федерації. Да, и что это будет означать? Как вообще может выглядеть вот такая конфигурация ослабления России и уничтожения российского империализма, российского путинского режима? Потому что российский империализм — это же не просто путинский режим, да? То есть это еще и люди, которые поддерживают путинский режим. То есть как это должно... Есть вообще пример из истории, возможно, или это что-то новое будет? Тут напрошується приклад виключно паралелі з Третім Рейхом. У Третьому Рейсі в Німеччині теж була досить висока
рівень підтримки Гітлера, його ідеології людиноненависницької, націонал-соціалізму німецького. Але ми побачили, що після завершення Другої світової війни, після фактично розподілу на 4 частини Німеччини, введення зон окупації, ми побачили, що, виявляється, там рівень підтримки Гітлера знизився, зникли усі ці прихильники ідеології націонал-соціалізму, наче їх і не було. Тобто, очевидно, щось таке чекає і на Російську Федерацію. Насправді, у Російській Федерації трошки інша ситуація, ніж в Третьому Рейху. Третій Рейх, попри все, попри те, що це і досі Німеччина залишається федеративною державою, але в порівнянні з Російською Федерацією Німеччина набагато унітарніша. Насправді, Російська Федерація – це тюрма народів. Російська Федерація, ну там понад 90 суб'єктів федерації, серед яких 21 держава, 21 країна. Це країни не те, що, скажімо, з однією культурою чи з одним народом. Це абсолютно різні народи, абсолютно різні культури, абсолютно різні віросповідання. І ці ж народи живуть в своїй культурі досить компактно. І фактично весь цей, знаєте, колос на глиняних ногах під назвою Російська імперія тримається на 2 головних речах. Перше – це страх перед федеративним центром, а друге – це бюджет, тобто фінансування. Федеративний центр висмоктує гроші, висмоктує капітали з федеральних суб'єктів федерації. Ну, наприклад, надзвичайно багата країна Якутія, Саха, надзвичайно багата країна, яка називається Татарстан. І путінський режим висмоктує з них гроші, збирає їх в Москві, а потім, знаєте, таким способом підкупу виділяє ці гроші, дотує їх на суб'єкти федерації. Як тільки місцеві еліти усвідомлять, що вони можуть не годувати Москву, а бути самодостатніми, жити за ці гроші і бути самодостатньою країною, одразу ми будемо спостерігати з вами такий парад проголошення незалежностей держав. Нагадаю, що багато з цих суб'єктів федерації проголосили свій акт про державну незалежність іще у 1991 році. І тільки, скажімо так, сила федеративного центру в Москві, сила КГБ, скажімо, наявність там централізованого командування Збройних сил не дало можливість повідділятися цим державам. Ну, ми бачили спробу, наприклад, Чечні відділитися, проголосити незалежність, але вона фактично завершилась тим, що Чечня була задушена в умовах Другої чеченської війни, але не тільки це. Також і зрада частини політичної еліти. Тобто частина політичної еліти просто була куплена Москвою, і фактично ми побачили крах незалежності Чечні. Але як тільки така ситуація почнеться у всіх 90 суб'єктах федерації, почнеться в різних куточках Російської Федерації, федеративний центр вже не зможе опанувати цієї ситуації. А призвести до цього можуть діяльні, сильні санкції, які остаточно зруйнують економіку Російської Федерації. Якщо, наприклад, Угорщина долучиться до цих санкцій, перестане купувати російські енергоносії, якщо Німеччина відмовиться від дешевих російських енергоносіїв, від того самого газу, я переконаний, що це може насправді запустити потужні процеси знищення російської економіки. Çok sağ olun. Дякую вам дуже, пане Андрію. Спасибо большое, что нашли время и подключились к нам в эфир. Слава Україні! Андрій Ковальов був з нами на прямому зв'язку. Прес-офіцер 112-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України. Ну а в мирному житті кандидат політичних наук, історик, релігієзнавець. А пока мы ждем соединения председателя Меджлиса крымстарского народа Рифата Чубарова, президент Украины Владимир Зеленский сказал президенту Франции, канцлеру Германии, премьер-министру Италии и президенту Румынии, что Россия не хочет мира, а хочет только войны и сломать Украину и Европейский Союз. Об этом он сказал сегодня на брифинге. Цитирую. «Существует прямая зависимость. Чем больше мощного оружия мы получаем, тем быстрее мы можем освобождать наших людей и нашу землю». Затронули сегодня темы дипломатических усилий, которые прилагаются разными сторонами, чтобы восстановить мир. Все видят, что единственным препятствием для всех этих усилий является неготовность Российской Федерации к реальным действиям, к реальным переговорам, направленным на восстановление мира.
Россия не хочет мира, она ничего не хочет, кроме войны. Государство-агрессор должно осознать, что мир не имеет альтернативы, должен начать искать мир. А пока все мы видим и слышим сегодня, когда зазвучала сирена воздушной тревоги, что Россия ищет только новые способы, чтобы запугать Европу и захватить больше и больше нашей земли. Конец цитаты президента Украины Владимира Зеленского. Рифат Чубаров, председатель Меджлиса крымстарского народа, с нами сейчас на прямой связи. Рифат ага, ассаляму алейкум, хайрлах шамлар. Ну что ж, я предлагаю сегодня в ходе нашей беседы обсудить визит президента Франции, премьер-министра Италии, канцлера Германии и президента Румынии в Украину. Все ждали этот визит, и вот сегодня он состоялся. Лидеры даже съездили в Ирпень, встретились с президентом Украины Владимиром Зеленским. Прозвучало очень много важных тезисов и заявлений. Что вы важного для себя непосредственно почерпнули? Ну, здається, не тільки я, але багато хто в Україні чекав цього візиту і з деякими, можливо, ну, не побоюваннями, але настороженістю виходить з останніх заяв, які знали в Парижі десь 2-3 тижні тому. Оці побоювання чи настороженість не виправдалася, і від цього дуже задоволений. Я особисто дуже задоволений тими конкретними результатами, які напрацьовані в результаті цього візиту. Це те, що 4 країни Румунія, Німеччина, і Франція, і Італія, вони підтримали членство України в Європейському Союзі. Я додам, що буквально вчора, здається, чи позавчора, були зустрічі з керівництвом Албанії, Чорногорії, Північної Македонії. Там також така була позиція. Отже, тут сьогодні головне Франція, Німеччина, Румунія, Італія, там основні. Головне, що вони підтримали, і тепер, мені здається, статус кандидата в Европейскому Союзе для Украины забезпечен. А вот с политической точки зрения предоставление нам статуса кандидата в Европейский Союз означает что? Что это нам дает непосредственно? Ну, дивіться, це одне, скажімо, що вам говорили би, що ми єдині, ми будемо поруч, ми будемо разом, ми вас не кинемо. Це дуже важливе, але це слова. А ще один крок на шляху до вступу в ЄС – це вже дії. Отже, Україна не просто в риториці визнається як одна з сім'ї вільних європейських народів, українці, і Україна як держава, але вона вже на шляху до цієї сім'ї. Це все одно, що ви зайшли в дом, де всі ваші друзі, які тепер уже будуть з вами спільно, разом. І в наших умовах, в умовах російсько-української війни, це ще один такий елемент гарантії, що завершення цієї війни означатиме перемогою України. Но вот предоставление нам статуса кандидата в Европейский Союз гарантирует потом наше вступление в ЕС или нет? Или это не дает такую гарантию? Ну, різні ситуації були, і тут можна говорити, що деякі країни і довго були кандидатами, члени єс, а деякі взагалі дуже коротко проходили цей термін. Ну вот Турция, например, уже десятилетиями ждет вступления в ЕС. Я так і думав, що ви це згадаєте, але мені здається, нам це не загрожує, бо ми ж одночасно разом з партнерами вирішуємо інше завдання. Це завдання протистояння, об'єднаного протистояння проти російської навали і російської агресії. І мені здається, що це все дуже взаємопов'язано.
ми не просто декларуємо, але в найголовніших аспектах ми захищаємо ті цінності, на яких будується європейська сім'я вільних народів. Це дуже важливо. Так, у нас є багато питань внутрішньому розвідкові, там боротьба з корупцією, достатньо неефективна економіка і багато чого можна було б іншого сказати. Але це нас не відштовхує від нашого наміру, це перебороти навпаки те, що ми так затято захищаємо власну землю і протистоїмо російській агресії. Це говорить про те, що ми дуже серйозні партнери, і ми маємо бути в сім'ї в ЄС якомога скоріше. Ну, правильно ли я понимаю, что так или иначе, пока на территории Украины идут боевые действия и пока полностью не восстановлена территориальная целостность Украины, вопрос вступления Украины в Европейский Союз и в Североатлантический альянс, он будет находиться в определенной стагнации. Хоть и в уставах НАТО, ни ЕС не написано, что территориальные там претензии, споры, территориальные вопросы не препятствуют вступлению той или иной страны в альянс, но политическое решение все же именно стоит за этим. Ну, мені здається, у другої частиною свого запитання ви десь відповіли, чи передбачаєте таку можливість. Все може бути, ну, нібито така звичайна логіка говорить про те, що давайте все вирішувати поступово, сьогодні завершуйте війну, а завтра членство в Європейському Союзі чи в НАТО. А інша логіка подій, ми ще не знаємо, які можуть бути події. Вона може сказати державам, які приймають рішення, стоп, ми зараз приймаємо члени Європейського Союзу. Все буде залежати від того, як будуть розвиватися події. Я не виключаю членство Європейського Союзу, ну, скажімо, і при про збереженні питань взаємодії з Росією, хоча не хочу допускати, що оця ситуація з російсько-українською війною, вона буде на довгі роки. Те, що це не буде завтра, не розв'яжеться завтра капітуляцією Росії, це я розумію, але не думаю поки, що це буде на роки. Основной вот претензией России к Украине – это вопрос вступления ее в Североатлантический альянс, в НАТО. Вот среди стран-членов Североатлантического альянса, по-вашему, вот, есть ли те, которые также придерживаются подобной позиции? Ну, якщо говорити, що основна претензія Росії – це взагалі те, що ми існуємо. Так. Але вона намагається це по-різному приховати. Да, і тому, взагалі, якщо подумати, ну якщо і погодитися, що вони не хочуть нашого вступу до НАТО, то тоді просто треба дуже серйозно продумати, а з чого це витікає і чому вони не хочуть. Тобто вони знову ж, ми виходимо на те, що вони не хочуть нашої самостійності, щоб ми вільно приймали рішення щодо власного розвитку. Бо НАТО дає гарантії вільного розвитку, бо колективний захист. Щодо того, що чи є країни-члени НАТО, які відверто і відкрито виступлять проти членства України в НАТО, я думаю, що знайдуться, не хочу зараз називати, але знайдуть і привіди якісь. Можливо, за цим буде стояти страх, щоб, не прийти пряме стикнення з Росією. Бо Росія, бачите, вона ж все ще продовжує таку методику, політику шантажа, залякування. І сьогодні десь там Лавров щось сказав, да? Якщо там про мост через Керченську протоку згадував, і знову лякав тим, що, мовляв, лякав, якщо Захід буде продовжувати забезпечення України зброєю, то Росія буде приймати інші якісь там міри, натякаючи на ядерну зброю. Росія буде продовжувати намагатися
Росія буде намагатися використовувати шантаж задля страху деякими членами НАТО. Подивимося, але знову ж кажу, що от сьогоднішня зустріч і сьогоднішні результати, я не хочу випереджувати професійних таких аналітиків чи спеціалістів у військових сферах, але як людина, яка теж в якійсь мірі живе цими процесами, я хочу сказати, що сьогодні був наданий черговий такий дуже сильний, я не знаю, як це українською мовою, шамар такий, да, дуже удар Пощечина. Удар такий по тим Росії, які до сьогодні десь сподівалися на те, що і Макрон, і в якійсь мірі Шольц їдуть до Києва, щоб все-таки тиснути на Зеленського, аби він пішов би на компроміс з Росією ціною територіальних поступок. Но вы такого не почувствовали, этого не было. Я не тільки не відчув, але навпаки. Вони говорили про це, і, здається, десь Макрон сказав, що Франція не з тих країн, яка буде тиснути на країну. І отже, сьогодні от ті, які думали, що якісь оці є такі лінії, знаєте, розмежування між країнами, і вони от будуть по факту проводити російські от такі наміри, очікування, вони сьогодні провалилися. Я думаю, що днями, я не думаю, що я помиляюся, ми будемо свідками такої російської оголтілої, такої відсічі російської пропаганди на бік Макрона, Шольца, да, і Італії також, бо Італія ж взагалі десь в такому російському, в російських наративах, в російських таких вимірах, взагалі вона підноситься як така країна, що майже підтримує Росію в її зазіханнях на Крим і таке інше. А тут прем'єр приїхав, сказав: ні, ми з єдиною Європою, ми є частина Європи. Це дуже такий, знаєте, як на мене, відрізняючий удар по піці Кремля, Москвы. Ну и вместе с этим есть то, что называется реалполитик. И несмотря на то, что сегодня Украина передала Франции, Германии, Румынии, Италии свои предложения по санкциям в отношении России, которые могли бы быть включены в 7-й пакет, ряд аналитиков говорят о том, что вряд ли Германия откажется от российских энергоносителей. А мы знаем, что только за последние несколько месяцев Европа заплатила России порядка 40 миллиардов евро за газ. Что вы думаете по этому поводу? Дивіться, тут є одна проблема. Вони те платять, це правильно, ви абсолютно правильно назвали і цифри, і таке інше, але ситуація дуже змінилася. Но на ці гроші вже Росія не зможе покупати те, що їй вкрай необхідно. Новітні технології, механізми, обладнання. Немає вже тих Сіменсів, інших розвинутих компаній, які виробляють потужні турбіни і все таке інше, Боїнги, літаки. Тобто, хай складують ці гроші. Ні, зрозуміло, вони їм знайдуть, де задіяти місце, десь там на азіатських ринках і в інших напрямках. Можливо, там будуть покупати продукти, ще щось таке, щоб утримувати суспільство російське більш-менш в такому стані невибуховості. Тут Росія буде зараз більш шантажувати Захід
ну, хоча ми тільки вступаємо в літо, але ж вже всі думають, якою буде зима. І... Так они уже начали, Рифатыха, они уже на 40% сократили поставки газа в Европейский Союз через Северный поток-1. Да, вони це зробили, і експерти стверджують, що це не формальна причина, ви знаєте, там яка. Да, ремонтные работы. Да, що у Как них там одна турбіна полетіла, а це Siemens, а Siemens вже не проводить обслуговування цих, але всі думають про те, що Росія таким чином вона вже не натякає, а просто підводить західні країни до того, що, мовляв, отак буде далі все гірше. Дивіться, тут головне, що є наміри не піддаватися тиску Москви. Це не означає, що Москва не буде тиснути. Це говорить лише про те, що Захід має знаходити нові форми відсічі російським тиском. Я теж подивився і примітив цю інформацію про те, що ця спільна комісія, яку очолює з нашої сторони голова Офісу президента Єрмак, і вони напрацювали пропозиції по нових санкціях, і вони передали сьогодні президентам. Ну, можливо, ці санкції будуть настільки, хотілося б мені думати, що вони будуть настільки болючими для Росії, що вона десь зменшить свій шантаж щодо Росії. Тут на російський шантаж треба тільки відповідати ще більш міцнішими ударами. Це як бандит. Якщо він шантажує і йде на тебе з ножом, ти маєш, якщо є можливість, взяти в руку зброю або палицю і дати йому якомога більніше по голові. Так має бути і з Москвою. Ну, недавно видели, секретарь Совета Безопасности России Патрушев сделал такое заявление. Он сказал, что Россия выступает за скорейшее соглашение с Украиной. Вот складывается такое впечатление, что вот любые достижения России в вопросе переговорного формата будут для нее победой, а для нас поражением. То есть закрепить статус-кво, который сегодня есть. Ці дні багато сигналів різних йде, і деякі з них дуже такі, які є послідовними, і які змушують Росію регулювати, коригувати свою поведінку. Дивіться, ми вже з вами зараз говоримо ввечері про результати зустрічі, а я коли в день давав інтерв'ю деяким іншим журналістам і говорив про те, що для мене день розпочався з позитивної новини, що коли Макрон вже здійснював перші кроки по київській землі, в цей момент було повідомлення офіційно Міністерству закордонних справ Франції про те, що Франція виступає за відновлення територіальної цілісності України, включно з Кримом. Так. От такої чіткої позиції з боку Франції, я не пам'ятаю, щоб вона так артикулювалася дуже так чітко, як це було сьогодні зроблено. А потім вже я почитав, подивився на виступи тут при зустрічі, в тому числі президента Макрона, і зрозумів, наскільки це все скоординовано. І одночасно після цієї заяви Міністерства закордонних справ я побачив заяву такого собі Мединського. Я за цим персонажем дуже часто слідкую, ще до того, як розпочалася оця повномасштабне вторгнення російських військ, бо це один із таких найпаскудніших російських політиків, який вважає себе ще таким опікуном російських істориків. І він часто виступає з такими бредовими ствердженнями щодо ролі Росії в людській історії, людській цивілізації. Його прислуховується Путін.
і оці скрепи, і все таке інше до Криму, це дуже багато чого видавав на поверхню оцей Мединський. І ви знаєте, він же назначений був Путіним так, ну, керівником нібито цієї переговорної групи з боку Росії. І от сьогодні він виходить з заявою про те, що ми ж у квітні з Україною домовилися на 75%, я на російську перехожу, тобто він нібито, знаєте, десь вугілля піднімав шахти. Може 75% підняло того вугілля, залишилося 25%. Мені сподобалося, як один з читачів, там, де це було надруковано, написав, ну, він написав там погані слова про нього і сказав, там може бути 1% неузгоджений, але якщо це йде мова про територію України, ми ніколи не, ну, тобто Україна ніколи не погодиться з тим, договір чи умови перемир'я, чи завершення війни з Росією, вони не будуть мірятися в відсотках. Вони будуть оцінюватися з тих факторів, які будуть вписані. Ну, я знову повторюю, я кажу про акт капітуляції Росії. Ну, перше, це територіальна цілісність української держави, а це значить Крим у складі української держави. Отже, я вам привів Мединського і привів приклад Міністерства закордонних справ Франції. Бачите, як одна крайня позиція, чи навпаки, чітка позиція щодо територіальної цілісності української держави з боку Франції, на яку сподівався Путін, на яку сподіваються ще, можливо, окремі російські політики, але тут дуже чітка позиція, яка невідмінна від позиції загальноєвропейської. І одразу корекція йде з боку Мединського. Вчора був дуже хороше інтерв'ю генерала Марченко і щодо Кримського моста, ну не Кримського, Керченського, щодо мосту через Керченську протоку. І сьогодні вже захникав Патрушев, да, і каже, а давайте до переговорів. А той же Патрушев декілька місяців тому, і це дуже чудово, я бачив на якомусь телеграм-каналі, журналісти дуже чудово порівняли. Вони взяли скан-копію його попередньої позиції, здається, це було десь в квітні чи березні. 24 мая. До травня, бачите, і сьогодні. І він там каже, Росія не спішить з підписанням договору, а сьогодні каже, давайте. Завтра вони будуть скулити, ну, російською скуліть і будуть просити, ми маємо тут, слухайте, це ж не базар. У нас є чіткі державні підходи щодо завершення російсько-української війни. І в першу чергу це відновлення територіальної цілісності, деокупація всіх наших земель. І потім сідаємо і говоримо вже про умови. Умови капітуляції, репарації, компенсації і все, що хочете. От треба дійти до цього підходу. І мені, я завершую, і мені здається, що росіяни відчувають свій кінець. І сьогоднішня зустріч оцих двох президентів, одного канцлера і одного прем'єра, вона їм ще раз от просто дала такий ляпас. Сегодня я прочитала интервью министра обороны Украины Алексея Резникова CNN, который заявил там, что Украина хочет отвоевать все свои земли, включительно с Крымом, возможно, и с применением оружия от партнеров. Крым, цитирую, стратегическая цель для Украины, потому что это украинская территория, мы будем двигаться шаг за шагом. Конец цитаты. Однако Резников уточнил, что первым шагом будет стабилизация ситуации на местах, чтобы предотвратить дальнейшие потери против российских войск. Второй этап заключается в том, чтобы отбросить российские войска на их позиции до вторжения 24-го. И на третьем этапе будут обсуждения с партнерами Украины о том, как освобождать свои территории, включая Крым, возможно, с применением оружия, которое Украина получит от западных партнеров. Что скажете по этому поводу? Ну, дивіться, я теж все це вчора читав, аналізував. Ну, все це умовності. Але дуже дякую пану міністру про те, що він
ну, тактично це розбиває на етапи. Бо зрозуміло, це, як знаєте, це як завдання номер 1, номер 2, номер 3, і по результатах кожного кроку далі здійснюються зусилля, заходи і все таке інше. Так, зрозуміло, що значить повертаємося на ситуацію передодні 24 лютого. Це значить, звільняються всі території, на яких зараз є російські війська, за виключенням раніше окупованого Криму і частини Донбасу, але знову ж до 24 лютого. Ну, я собі не уявляю, як це росіяни будуть робити, ну, скажімо, це не тільки технічно, це в першу чергу політично-психологічно неможливо. Вони, якщо підуть, то вони вже підуть не зупиняясь. Тут головне, щоб ми на їх плечах не вдерлися, власне, на російську територію, там Ростовську чи там якісь інші области. Ну вот, кстати, некоторые западные партнеры как раз и опасаются того, что Украина и эта война перерастет на еще большую и перейдет на территорию России. И именно из-за этого они медлят в вопросе предоставления нам тяжелого вооружения, в частности РСЗО. Вот как вы думаете, это может распространяться на Крым или нет? Мы понимаем, что по всем международным договоренностям, документам, международному праву Крым находится в составе Украины, и все наши западные партнеры это знают, и мы это видим во время голосования по тем или иным резолюциям. Но так или иначе, Россия объявила Крым своей территорией, там они даже сказали, что если на Крым будет какое-то наступление, то это будет касаться там военной доктрины, вплоть до применения ядерного оружия и так далее. Что вы думаете по этому поводу? Ну, сотий раз повторюю, що я людина не військова, але я теж думаю про це, коли нам хтось говорить, що не можна використовувати на ту територію, яку Росія вважає своєю, хоча так, ми розуміємося, що це ваша українська земля, та й міжнародні закони, таке інше. Слухайте, йде війна, і нашу територію обстрілюють з різних з різної зброї, яка знаходиться не лише на суші, на території землі, але знаходиться і на морі. І ці види зброї знаходяться в межах міжнародно визнаних українських кордонів. І зрозуміло, що в межах нашої території, наших кордонів, ми можемо приймати всі ті рішення, які дозволяють українські закони. А закон нас зобов'язує захищати, в тому числі зі зброєю, власну державу. Отже, коли хтось там боїться, що завтра, мовляв, українці з цієї зброї потужної будуть стріляти по Кримському півострову, я би їх заспокоїв, що до того в нас є багато інших цілей. Це кораблі Чорноморського флоту, які знаходяться в акваторії Чорного і Азовського морів. Їх треба топити, бо з них стріляють ракетами, ті, що на Чорному морі, з Азовського ні. Але в Азовському морі є кораблі, з яких також ведуться військові дії. Вони захопили Бердянськ, вони захопили Маріуполь і все таке інше. Отже, кораблі. Так що давайте нам, не тільки давайте, у нас буде зброя, яка буде здатна знищити російський військовий флот на Чорному Азовському морі. Будемо бити по цих кораблях. У нас є така чудова ціль, яку ми маємо, зобов'язані знищити, бо за допомогою її
постачають військову техніку і військових направляють на материкову Україну через Крим. Це мост через Керченську протоку. Як тільки ми вдаримо по кораблях і по мосту, мені чомусь здається, хай військові там мене поправлять, вже ударів по Кримському півострову не знадобиться. Вони вже однією ногою саме вже будуть на території, власне, Росії. Вони побіжуть з Криму. Дякую вам дуже, Рифат Агай. Сагол, что нашли время, подключились к нам в эфир. Увидимся завтра и продолжим нашу беседу на крымско-татарском. Доброго вечера. Председатель Меджлиса крымско-татарского народа Рифат Чубаров был с нами на прямой связи. Я, к сожалению, вынуждена с вами прощаться, но вы оставайтесь Первым крымско-татарским. Сейчас эфир продолжает информационная программа «Заман». Наши журналисты расскажут вам о самых последних и актуальных новостях. А после в этой студии вас поприветствует мой коллега Айдер Муждабаев в программе «Прая Муждабаев». Будет интересно, не пропустите. Коршкинч.